І до медичних новин міста Одеси. За останню добу в Одесі на COVID-19 захворіли 138 осіб, серед них 14 дітей. Загалом у місті хворіють 22 306 осіб, зокрема 124 дитини. Амбулаторно лікується 21 739 пацієнтів. Ліжковий фонд на сьогодні становить 1180 ліжок. 191 ліжко забезпечене централізованою подачею кисню. У міському департаменті охорони здоров'я кажуть, що проблем із кисневими концентраторами немає. Пацієнти середньої ступені тяжкості забезпечені концентраторами. На сьогодні в стаціонарах є 661 концентратор для лікування амбулаторних хворих. В центрах ЦПСМД є 325 кисневих концентраторів.